От завжди було цікаво зрозуміти, чим видатне це місто Конотоп. Тепер подивіться. Де ви ще бачили такий величезний прапор, як в місті Конотопі? Просто величезний, просто громадний. Ой, його погано видно. Величезний прапор і також величезна ялинка. Вон. Спробуємо зараз задати питання людям. Прапор, право все. Це прапор свободи. Це прапор УПА. Карасик. Питайте, хто їх став. Ну, взагалі, це як я там госплів. Це угрупування ж, блін, забув. Правого сектора. Я не знаю, хто знає, це правий сектор чи що. Ото я так думаю, я не знаю, що це таке, але я так думаю. Ага. Ну, голосувати я йду за Семенихіна. Він у нас хороший мер, він почав всі діла, і хай продовжує ті діла. А то, що туди лізе 62 роки баба, їй там робити нічого. Зараз вже в 62 роки баби боліють, люди боліють, все. Вийшла на пенсію, сиди вдома, і не треба нікуди лізти. Семенихіну, відкройте дорогу, скільки він поділав всього хорошого. Скільки? Тільки у нас же ж народ такий, це ж він от этого як. От Тягнебок, а це вже ж такі. У Тягнебоки теж є хороші люди. Вот. А хіба нема у нас в парламенті хороших, поганих? Є везде хороші і є погані. І не треба так обгажувати Семенихіна. Він хороший товариш. На кожну першу просьбу відзивається. У нас на вулиці прорвало воду, ночі було, зима була. Прорвало, кажу, воду у хаті, люди в Київ уїхали. Ми позвонили, тому що він дав номер свій, лічний номер. У кожного чоловіка є. У тебе... Його лічний номер? Його, мобільний. У кожного? Да. Це супер. Да. І в поліклініки, і в больниці, і везде. Я ж там і записала. У мене був номер. От там, коли стала оця вода пробивати, все, рвати воду, сусід мені дзвонить, каже, що я уличком, кстати. От, що він дзвонить, що робити, що робити, людей немає, а потоп такий вже мені в двор. Я кажу, зараз я Семенихіну позвоню. Я позвонила йому, він каже, а де це так у вас случилось? Я називаю, куди вулицю яку. І що ви думаєте, воскресенье, це зима. І він їде, знайшов машину, хлопців приїхали, поремонтували все, уїхали. Це хлопці приїхали, він направив. Потім, значить, я прийшла вже ж додому, полтретього ночі було, коли дзвонок мені, перезвонює Семенихін. Ага, каже, ну скажіть, пожалуйста, вам уладили всі діла? Зробили все, так? Зробили все. Настільки він порядочний чоловік, що я вам не можу навіть передати. Тепер дивіться, по вулиці в нас колдойобини такі були, може неправильно кажу. Ой! Бульдозер, бульдозер прислав, все порівняли, все кругом поділили. Ви знаєте, бабі дрова треба, бабі дрова. Що ще треба? Що у нас народ хоче? Оту бабу поставить? Ну і що вона? Вона сама стане боліть, сама то врятує. Їй не до роботи буде. Роботи повно. Може, не. А йому останнє время не давали ж робити? Оті от депутати, от ці от долбані. Прийдеш, помощь, а він, я не можу, кажуть, і все. Не можу, блокують, і все. От такі от. І зараз я не знаю, хто там будуть у нього депутатами. Якщо порядочні люди, помощь, він би помощь казав з дорогою душою. Він не може, розумієте? Блокують ці стерви, от ці, простите за слово. От, так що, щоб ви були в курсі діла, що тільки він і тільки він. Скільки відзивів хороших про нього. Нет, нанімають людей, і оце паскудять його, паскудять і паскудять. Бо він, це як його, Тягнебока партії. Ну так і що? Ну Тягнебок може бути поганий. От ви поганий, або я поганий, а ви хороший, ми з одної партії. Так, він робить, і много робить, много, старається. Побили, закрили, побили ж. Ви знаєте його, побили? Розсікли, йому ж не дали 5 років доробити же ж. Його ж побили, ото з ким за той, хто хотів, не Агрохін чи яких, я не знаю хто. Його закрили там, його як і збили, побили, так, і хто знає, як він вижив, бідний. Да. А це, мабуть, ті ото козаки. Обично вони вішають. Козацький? Козацьке то. Супер. А можна ще нескромне питання? За кого голосуємо? За мера. Я поняв. Це мій вибір. Це ваш вибір? Це мій вибір. Це моє право. Ні, я понятно. Просто є деякі кажуть прізвище мера, а деякі просто кажуть. Це моє право. Все правильно, дякую вам. Значить, червоно-чорний прапор. Так. Це козацький прапор, це бойовий прапор. Так. Український прапор. Так. І він обозначає, хоча хоч згину за рідну землю, або куплю і кров. Обозначає земля і кров. Три роки назад у Шаповалівській сільській раді, тут рядышком, 5 кілометрів відсюди, де козацька битва була. Я особисто там поцепив червоно-чорний прапор, а сільський голова зняв його. Я кажу, де ти дів прапор? Він каже, я порвав його на траурні стрічки.
А чого так знімати? Це, в принципі... А там сєпар був сільський голова. Самий натуральний. Хоча він виріс на Україні. Ну, зараз вже він не сільський голова. А, ви можете представитись, хто ви? Я Клименко Іван Григорович, депутат Конотопської міської ради. Того ви знаєте, що це за прапор? Я поняв. Від свободи. Не знаю. Ну, ви правий сектор. Ні? Ні, не знаю. На будівлі червоно-чорний прапор. Давайте коментарі після вибору. Кандидат на посаду міського голови. А, це кандидат на посаду міського голови? Так. Завгородній Сергій Іванович. Ну, я так розумію, що це прапор УПА. Правильно? То ви думаєте, що ми не знаємо, що означає червоно-чорний прапор? А що? Хуй. Ой. Ой. Пише. Натисає. Правий сектор. Ураку, ти ще подкована його пересети. Ну, я так думаю, що правий сектор. УПА. Прапор УПА? Ні. А у вас думка? Як він, глянь, вилетіло. Правий сектор. Правий сектор? По-моєму, так. Фашистський. Ми фашистських через... прапор. Ми такого прапора терпіти не можемо. Ага. І хочемо, щоб його швидше зняли. Ага. І по всьому Конотопу. Да, по всьому Конотопу висять. Ну, я думаю, що свободи. Ну, це... Я точно не знаю, але я думаю, що це свободи. Тому, що фашистів ці підтримувати. Там ще ОУН, а, УАКО. А взагалі то флаг України, вон висить жовто-голубой. Він ага. і должен висіти такий. Mm-hmm. А зачем второй? Ага. Він совершенно не нужен. А якщо його вивішувати, то тоді треба всіх партій вивісити, щоб було для всіх справедливо. Була коли-то організація «Народна воля». Був їх девіз, там, земля і воля, то, да. Ну, коротше, це саме. Ага, ага. Ну, воно з тих часів, от, так. Цей прапор такий був. Не знаєте? Дякую. Свободовці повісили свій прапор. Ну, бандери. По-другому якось треба красиво, да, сказати? Так, да, красиво. Ну, не скажу красиво, не знаю. Я як депутат Конотопської міської ради 7-го скликання подала депутатський запит, щоб у нас прийняли рішення депутати і скрізь був червоно-чорний стяг на всіх будівлях. Тобто я всім пояснюю, що це не прапор правого сектора. Так. Думають, що це прапор, просто правий сектор взяв його за основу. Чесно, люди не знають, на жаль, історії. Прапор УВО. Українська військова організація. Українська військова організація? Так. Да. Я сам не знаю, а чесне слово. Не знаю. А що це? А що? І дійсно. Це, навірно... Красне з чорним, подожди, я десь... Це з Бендерщини. Щось я колись почула по телевізору, розказували. Це правий сектор. У вас в Конотопі на кожній будівлі такий прапор. А в нас же голова Свобода. Mm-hmm. Оце ж він і вбив. І портрет Бендери вбив. Це не блокінне, це наш символ. А то, що це не самооборона, як то воно називається. Ну, ви поняли. Нічого не поняв. Не поняв. Зараз спомню. Степана Бендера по Києву ходили, і отакий прапор несли, червоно-синій.